Двоє жителів Збаража роблять ремонт у приміщенні, де планують створити музей історії Червоного Хреста. Один із них – Юрій Паславський. Зачищаємо камінці, от, залили стяжки, боки поробили. Лишилось саме основне – почистити, позаробляти шви. Тільки зачистка займе тижнів два, напевно. Бо то ж все треба відновити, всі камінь. Ідея створення музею історії Товариства Червоного Хреста в Збаражі виникла минулого року, каже його керівниця Марія Милян. За її словами, вирішили це зробити у підвалі будинку, де розташоване товариство. Будівлі понад 150 років, каже Марія Милян. Ми його вичистили, подивившись на нього, ну мені просто шкода стало, що воно так буде пропадати. Хотілося його показати людям, хотілося його показати туристам. Вивчивши історію Червоного Хреста, хотілося її тут, щоб таке в Збаражі, був такий музей, історія Червоного Хреста, починаючи з заснування Міжнародного комітету Червоного Хреста, ну, навіть не тільки з Баража, але закінчуючи Національним комітетом, обласним Червоним Хрестом, ну, але більше уваги приділяти таке Збаражському Червоному Хресту, її діяльності, так? Показати це все у світлинах, показати це все у буклетах, у якихось значках, марках і ну, все, що знайду. Перші експонати для музею вже знайшли. Це 20 значків донорів крові від товариства, розповідає жінка. Це дуже важливо для нас, бо це значки ще з Радянського Союзу. Вони мають дуже важливу теж історію. Ну, це ми будемо, ну, плануємо, як ми плануємо зробити, це кожен значок або два значки, ми будемо з її історією в фоторамці такі, будемо теж от сюди їх приєднувати. Є такі медичні сумки, так? Такі теж десь старозразка, я бачила десь, такі теж будемо їх дивитися. Ну, будемо щось шукали. Марія Милян каже, орієнтовна вартість облаштування музею – 280 тисяч гривень. Зараз шукають меценатів. Музей планують відкрити до кінця цього року. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.